тим і високим був злет України Русі у 10-11 століттях. Авторитет молодої держави визнавали всі країни. З півдня, заходу і півночі поспішали посли монархів, щоб засватати київських принцес. Але зі сходу постійно нависала смертельна загроза. Нещисленні орди кочовиків. Тому сильне вишколене військо було життєвою необхідністю наших предків. На чолі війська стояв князь. Під його рукою були дружина, ополчення і часто союзники і найманці. Дружина поділялася на старшу і молодшу. Старша дружина або перша, лучша – це начальні люди, мужі хоробствуючі. Вони засідали у княжій раді. Молодша дружина – це лицарська молодь, особиста охорона князя. Князі всіляко дбали про дружину. На одному з бенкетів дружинники відмовились їсти дерев'яними ложками. Князь наказав викувати срібні і сказав: «За срібло і золото я дружини не здобуду, але з дружиною здобуду і срібло, і золото». Ополчення збиралося на випадок нападу ворога або великого походу. Воно поділялося на тисячі, сотні і десятки, на чолі яких стояли виборні люди. У похід вої вирушали із власною зброєю або отримували її з князівського арсеналу. Значну роль у військових справах Русі відігравали загони скандинавів-варягів. Вони поширили у нашому війську досконалий на той час бойовий лад і тактику. Наше військо мало надійну захисну і зачіпну, тобто наступальну зброю. Голову захищав шолом. Шоломи мали різну форму і різні пристосування для захисту носа, обличчя і шиї. Шоломи князів прикрашались орнаментом, позолотою, зображенням святих. Легендарна кольчуга. На її виготовлення йшло не менше 20 тисяч кілець, а це 600 метрів дроту вагою 6 кілограмів. Надягали кольчугу тільки перед боєм. Поширені були і так звані броні чешуйчаті, і броні дощаті. Захищалися наші воїни великими чечевицевидними і круглими щитами, які виробляли з дерева, шкіри, інколи покривали залізом. Могутньою зачіпною зброєю першого нападу були списи. Із них саме грізний – рогатина. Її наконечник важив до кілограма. Улюбленою зброєю дружини був обосічний меч. Він передавався від батька сину. На ньому наші предки клялися. Він був військовим і державним символом.
князь недаремно носить меч на помсту злочинцям і на похвалу тим, що добро творять. Лук і стріли відомі ще давнім слов'янам, але як зачіпну зброю, краще їх опанували степовики. Саме від них лук і поширився в нашому війську. Булава вважалась символом влади воєначальників, але були і бойові богатирські булави. Довгий час головну силу війська складала піхота. Кіннота виникає у нас у 10 столітті як протидія важкоозброєному кіннотному війську Візантії та рухливим степовикам. У дружину входило від 500 до 3 тисяч чоловік, а чисельність всього війська сягала 50 тисяч. Це велика сила, якщо згадати, що Вільгельм Завойовник підкорив Англію, маючи лише 7 тисяч воїнів. Чимало перемог наших предків пов'язано з флотом. Ось вони, швидкоплавні лодії, що несподівано з'являлися під стінами Царгорода і примушували візантійських імператорів укладати вигідні для Росії договори. Ці кораблі були вітрильно весельні і вміщували по 40 воїнів. За 100 років до того, як Альфред збудував перші кораблі, руси вже билися у запеклих морських битвах. Так писав англійський історик Джейн. Війна за часів Київської Русі була щоденним явищем. Князі воювали за сусідні володіння, за батьківський престол, а ще частіше доводилося боронитися або виступати проти степовиків. Військо пересувалося пішки, на конях, а річками – на човнах. Бойовий лад мав чоло, праве і ліве крила. Поділ війська на три частини типовий для всіх тогочасних європейських країн. Але залежно від місцевості і сили противника, кожного разу вирішували, які роди війська де поставити, яке крило і чим підсилити. Давнім звичаєм бій починав князь. Потягніть, братія і дружино, за князем. Наші славні предки намагалися вирішити бій одним могутнім ударом у списи. Це був так званий руський бій, добре відомий візантійцям і кочівника. Якщо зламати ворожий лад не вдавалося, у хід йшли мечі, і починалася січа зла. Тут вирішальними ставали особиста мужність
і вміння володіти зброєю. Постійна загроза навали змушувала наших прептів будувати міцні укріплення. Кожне місто було фортецею. З причин блукаючого ворога, доповідали німецькому імператору Генріху II, Володимир Великий свою державу огородив найміцнішим частоколом. Із ворогами творилася наша держава. Незабутні імена її героїв. Князь Олег. За літописом він поставив свої лодії на колеса, і вітрила переможно понесли їх до царгородських стін. Так, це легенда. Але легенди складають про славетних. Святослав Хоробрий. Його походи поширили кордони Русі від Дунаю до Волги. Ярослав Мудрий. Це він під стінами Києва наніс нищівну поразку грізним печенігам. І з тих пір вони вже ніколи не насмілювались нападати на наші землі. На місці цієї вирішальної битви Ярослав побудував храм Софії Київської. Данило Галицький. Великий полководець середньовіччя. Його перемоги над хрестоносцями під Дорогочином і угорцями під Ярославом були історично важливими для долі України. Князів-полководців розповідає літопис. Але скільки рядових дружинників і воїв наклало головами за рідну землю. Чотири століття Україна-Русь безнастанно спливала кров'ю. Чотири століття необорним щитом Європи були наші воїни, братія і дружина.